А вони проявляли непокору ковіду та карантину ще коли це не стало мейнстрімом. Ольга Жидецька зібрала рейтинг найбільш затятих противників коронавірусу за пандемічний рік. Президентів, які намагалися боротися з вірусом молитвами, миючими засобами або трактором. Кохання, молитва та уколи мийними засобами. Я знаю, що дезінфекційний розчин вбиває вірус миттєво. То, може, є спосіб вводити його у вигляді ін'єкцій? Чим тільки за цей рік не радили рятуватися від ковіду своїм громадянам лідери країн? Горілка, лазня та хокей. Тут немає вірусів ніяких. От ти ж не помітила, що вони літають? І я теж не бачу. Чи вберегли від коронавірусу Олександра Лукашенка його ж поради? Нульова статистика чи сотні тисяч смертей? Як політики маскують за популізмом неефективну протидію пандемії? Та які найбільш оригінальні способи використовують? Коли світ зрозумів, з чим стикнувся, країни одна за одною стали закриватися та оголошувати «у нас локдаун». Та для чого відмовлятися від радощів життя через якийсь вірус, щиро здивувався президент Нікарагуа. Щоби придушити підступний ковід, Даніель Ортега з дружиною скликали громадян на святковий парад, який назвали «Кохання під час ковіду». У той час, коли весь цивілізований світ пропагує соціальну дистанцію. Не менш екстравагантно на пандемію реагували інші лідери. Президент Мексики уперто відмовлявся носити маску, навіть коли сам захворів на ковід. Казав, одягне захисний аксесуар лише коли подолає корупцію. А його бразилійський колега Жаїр Болсонаро взагалі зібрав прес-конференцію, аби сповістити про те, що підчепив корону. Тест був позитивний. Як це сталося? Я занедужав у неділю, а в понеділок мені погіршало. Може, й не дивно, що ситуація з коронавірусом у цих країнах критична. Бразилія на другому місці в світі за кількістю хворих. Їх 13 мільйонів. Більше тільки у США. Здавалося б, чому така багата і сильна країна з розвиненою системою охорони здоров'я не змогла зупинити епідемію? Багато хто дорікає колишньому президентові. Мовляв, Дональд Трамп недооцінював небезпеку і сам легковажив, і поганий приклад подавав. Ще й сумнівні поради роздавав на всі біч. Вживати заради профілактики важкий протималярійний препарат гідроксихлорохін або опромінювати хворих ультрафіолетом. Припустимо, ми осяємо тіло потужним світлом, ультрафіолетом. Здається, ви сказали, що плануєте це перевірити? Можливо, якось вдасться пропустити світло всередину, через шкіру чи якимось іншим способом? Звучить цікаво. Ці наукові відкриття так роздмухали вчену спільноту, що та мусила якнайшвидше попереджати людей, аби не перевіряли на собі трампівських порад. А надто не намагалися вживати чи колоти мийні засоби. Це була ще одна несподівана медична пропозиція. Я знаю, що дезінфекційний розчин вбиває вірус миттєво. То, може, є спосіб вводити його у вигляді ін'єкції чи іншим способом очищати повністю організм? Буде цікаво це перевірити. Для цього доведеться звернутися до лікарів. Щоправда, сам за цими рецептами Трамп лікуватися не став. Коли прихопило, так і довірився в доказовій медицині. Більш традиційні, але не менш одіозні поради, як уникнути коронавірусу, давав білорусам Олександр Лукашенко. Водки треба не тільки руки мити, але, мабуть, в день 40-50 грам в пересчеті на чистий спирт травити цей вірус. Але не на роботі. Сьогодні сходите в сауну сухую, на селі. Прекрасно, приємно дивитися по телевізору. Люди на трактор працюють, ніхто не говорить про віруси. Там трактор вилічить всіх. Щоправда, йому самому уникнути хвороби все це не допомогло. За словами Лукашенка, коронавірус він переніс, що називається, на ногах. Зате якщо до скандальних президентських виборів називав пандемію не інакше, як психозом, то після потужних протестів різко занепокоївся здоров'ям білорусів та запровадив карантин проти мітингів. Обернути медичну загрозу на політичні дивіденди спробував інший авторитарний правитель з Африки.
Президент Танзанії Джон Магуфулі кепкував із науковців. Мовляв, здав на тест зразки плодів папаї, і вони виявилися позитивними. А жителям країни велів не думати про маски, ліки та вакцини. Бо ж коронавірус має знищити триденна молитва. Я повсякчас закликаю наших релігійних лідерів та вірян молитися за нашу націю. Не дозволимо дияволу нас знищити, поза як через коронавірус ми можемо забути поклонятися Богові. Це слушний час для нас, щоб перемогти диявола. Та цього місяця Магуфулі помер. Офіційно через серцеві ускладнення. Натомість опозиція запевняє, виникли вони саме на тлі ковіду. А от де точно знають, як давати раду пандемії, так це в Туркменістані. Там від самого початку просто заборонили вживати слово «коронавірус». А ще носити маски та думати про погане. Результат блискучий. Офіційна статистика досі не фіксує в країні жодного хворого. Ольга Жидецька, подробиці тижня, телеканал «Інтер».